Брест я сама приехала, ага. Исключительно хорошо. Да, очень хорошо, исключительно просто хорошо. Люди доброжелательные, обслуживание хорошее. Чисто по-украински. Дуже здорово, дуже гарно, дуже гарне повітря, тут дуже гарне чисте озеро. В озері дуже багато срібла є, так що дуже з задоволенням. І наші діти і ростуть тут, ми вже понад 10 років тут. Добре, супер відпочиваюся. Як задовольняють, як і з пляжу, як і з послуг? Все супер, все задовольняє. Дуже добре. Добре, обслуживання хороше, обслуживання, кормежка добре, всі відносяться дуже добре. Все добре, в кімнатах теж чистота і порядок. Чисто вибирають. Дуже багато скоротилося державних програм по оздоровленню. Фонд соціального страхування зараз працює тільки по реабілітації. Далі звернулася програма оздоровлення чорнобильців з другої по четверту категорію. Залишилися тільки ліквідатори. І через це виникає така проблема, що трудно подумати або, значить, щось передбачити, як буде працювати санаторій, ну, починаючи так, у нас починаючи жовтня із листопада місяця. Ми ще займаємося фітолікуванням. Навіть оті трави, які ми заготовуємо, лікарські рослини, будемо казати, у нас Феофанія бере для лікування своїх пацієнтів. Приймаю я учасників АТО. Ну, всі просять. От там чорний тюльпан там з Дніпропетровського, ті дівчатка, які вивозили наших хлопчиків, які загинули і так далі. Значить, учасники АТО приїжджають, пишуть мені відношення від оздоровити. Гроші під це держава не видає. Це треба, щоб Верховна Рада десь якісь зміни в бюджет внесла, адже це ж непередбачувальні, будемо казати, витрати. Ніхто ж не думав, що та війна так затягнеться і стільки наших хлопчиків потрібно буде реабілітувати. Треба зміни зробити, видно, значить, у бюджеті і щось, якусь частину коштів виділити на їхню реабілітацію. Ви знаєте, я за приватну власність. У минулому році в нас було 2 мільйони 300 тисяч чистого прибутку, ми мусили десь порядка 350 тисяч в область заплатити. Ну, область натомість нічого ж не дає. А якби, може би, прийшов якийсь ефективний власник, і він взяв би цей санаторій, викупив санаторій, значить, і знав би, що в його вистачить коштів і на будівництво басейну, і зробити тут гарний благоустрій, і так далі, то я думаю, що це тільки було б плюс.